Сказано, але знаєте, я скажу, не треба великого ума, бюджетні гроші правильно розподіляти, особливо коли їх немає. Трошки допомагаємо, будемо допомагати. А взагалі, я за оці три дні, вчора, вибачте, не втрапив, я отримав масу емоцій гарних, масу задоволення і повернувся в своє дитинство, тому що з мотоболом я познайомився, коли мені було 12 років, ще тоді, за радянських часів. Зрозуміло, тоді я вболівав за «Колос», практично рідний. Відверто скажу, як і голова ТСО, я вболівав за «Юність». Тому що в них я бачу майбутнє мотоболу, майбутнє мотоболу не тільки на Новосанжарщині, на Полтавщині, але майбутнє мотоболу на території України. Те, що сказали переді мною, то все вірно. І дай Бог, щоб негаразди в Україні закінчилися як можна скоріше. І Україна буде процвітати, і я вірю, що мотобол в Україні буде підніматися на новий, більш високий рівень. І я вірю, що за моєї каденції, якщо вона затягнеться, Україна і першість Європи виграє. Дякую вам за гру, дякую за гарні результати. Вони сьогодні будуть показувати свої майстерності. Так, сьогодні вони